40 полотен, кожен з яких розкриває суть шевченкових образів і дум. Виставку українського живописця Івана Марчука відкрили у Національному музеї «Київська картинна галерея». Усе організували під патронатом президента та Міністерства культури та інформаційної політики України. Життєвий та творчий шлях Івана Марчука є прикладом свободи творчості, яка вистояла у протистоянні тоталітарній системі. Сам проєкт нараховує 42 твори, так, і вони приїхали з Канівського заповідника. І зараз для українців, для нашої національної ідеї така виставка дуже потрібна. Це повномасштабне вторгнення, ця війна, коли постать Шевченка у нас іще раз переосмислюється, коли ми звертаємося до творчості Шевченка і кожен раз бачимо в ньому дійсно пророка, його пророчі слова.